У нас підписаний 31 числа бюджет на державний бюджет на 2016 рік. Відповідно до законодавства, протягом 14 днів ми маємо внести зміни до нашого бюджету, який ми прийняли трошки раніше. Отже, і питання обрання секретаря, і інші питання, в тому числі там технічні, такі як визначення умов оплати праці Чернівецького міського голови, будуть розглядатися на цій сесії. До речі, це питання я вношу згідно чинного законодавства, після обрання міського голови Рада має прийняти рішення щодо умов його оплати праці. Не тому, що мені дуже хочеться надбавки, хоча і це теж.